Херсонщина, як відомо, має унікальні можливості щодо літнього відпочинку. Різноманітні оздоровчі заклади на березі Чорного та Азовського морів гостинно зустрічають своїх відпочивальників. Одним із кращих є санаторій «Чайка», що в Лазурному. Цей рік ювілейний для оздоровчого закладу. Він розпочав 25-й сезон. Змінювалася його назва, але незмінним залишається постійний рух вперед. Висока якість послуг і створення найсучасніших умов для відпочинку і лікування. Сьогодні «Чайка» – це сучасний санаторій, який має заслужену популярність. Я в большому восторгі. І взагалі прийомом, колектив, директор, контингент, люди замечательні. Я поражена, покорена. Прекрасний, чудесний колектив. Всі дуже хороші, доброжелательні, культурні, обходительні, вежливі. Столове питання взагалі. Невероятно хорошо. Молодці. Ми отримали хороше лічення, всі дуже, по-моєму, довольні. Втім, перекинемо місток у минуле. Саме 25 років тому потужне підприємство «Херсон Агробуд» для своїх працівників спорудило пансіонат на Лазурному березі Чорного моря. Назвали його, звичайно, «Будівельник». Як згадує сьогодні генеральний директор «Херсон Агробуду», заслужений будівельник України Анатолій Іванович Падуха, це було не просто будівництво, адже кожен намагався, окрім професіоналізму, вкласти душу і серце у спорудження. Вважалося за честь працювати на цьому об'єкті, адже тут була організована школа професійної майстерності будівельників. На цьому об'єкті проводились передові методи труда по кирпичній кладці, по монтажу, по штукатурці, по обліцовці. Там сьогодні мозаїчні поли зроблені, таких як... Ну, нельзя его сегодня где-то увидеть, а там сделаны действительно с любовью эти все дела. Мы там проводили не только нашего треста, а и областные соревнования по этим всем. Но было и интересно, и люди с интересом туда ехали, они поработают и отдохнут. Політ інженерної думки, творчості усіх будівельників заклав хорошу, позитивну енергетику у цей пансіонат. Тому він дуже міцно ставав на крило, а для багатьох будівельників та їх родин пансіонат став улюбленим місцем відпочинку, адже по-справжньому надавав їм сил і енергії. Будівельник потопав у квітах, особливо прижилися тут кани, тому і наступна назва пансіонату стала «Кани». Так саме чорноморські кани кілька років приймали відпочивальників. І все ж таки перемогла «Чайка», тим більше, що поруч був теж дитячий табір «Херсон Агробуду» «Чайка». Я в то время был председателем объединенного постройкома, то есть возглавлял профсоюзную организацию. И у нас, мы очень большое внимание уделяли не только созданию трудовых свершений, а мы создавали нормальные условия труда, быта для рабочих и отдыха, что люди могли потрудиться хорошо и отдохнуть хорошо. То есть забота о людях была в то время большая. В 78 году мы начали строительство Киевского пансионата Киевского политехнического института. Земснаряд насыпал пульпу на площадку Киевского политехнического института, чтобы использовать этот момент и насыпать площадку для будущего пансионата на этой грязи. И одновременно на Киевский политехнический институт пульпа эта наносилась, и наносилась на это место. Так вот это от пионерского лагеря до нашего пансионата, это все намытое. До речі, цього року відзначає свій 55-річний ювілей і «Херсон Агробуд». Витворами їх вміння і рух за ці роки є майже 2 мільйони квадратних метрів житла, 172 школи, десятки лікарень, заводи, цілі мікрорайони, дитячі садки, сільськогосподарські споруди і багато-багато об'єктів. А ще саме будівельники «Херсон Агробуду» за вахтовим методом відбудовували після землетрусу в Вірменію. Багато працювали за кордоном, але з великим задоволенням завжди поверталися в свою «Чайку», яку, незважаючи ні на що, весь час, як справжні будівельники, вдосконалювали. Першим директором строящегося пансионата и директором потом долгое время была Евгения Ильинична Кочеткова. Когда я был председателем объединенного постройкома, она была заместителем у меня. И мы ее как
на укрепление кадров отправили туда, уговорили ее туда, и она не ошиблась, она очень большую работу провела для того, чтобы создать там коллектив и содержать это все время. Буквально 3 года тому назад мы нашли такого человека, которому поверили, Татьяны Васильевны Фоминой. Татьяна Васильевна тоже легендарная личность. Она была главным бухгалтером нашего одного из трестов облмешколхозстроя. Так она тоже из семейства строительных. И передали в аренду пансионат и пионерский лагерь. Вы сами видите, в каком он состоянии. Татьяне Васильевне нужно сказать большое спасибо за то, что она подобрала коллектив, который там сегодня работает. И по пионерскому лагерю, и по пансионату. У меня сегодня как-то, я знаю, что мы отдали в это собственность свою пользование. Я знаю, что это будет сохранено и приумножено. З 2007 року оздоровчий центр «Чайка» набув статусу санаторного закладу. Для цього було зроблено дуже багато у поєднанні з кліматичними умовами. Сьогодні це унікальний сучасний санаторій. Пишаємося тим, що ми розпочали працювати уже в дуже рано в цьому році. Це був березень місяць. І маємо ми таку категорію, як інваліди першої групи, інваліди по праці, і ми з ними працюємо, які приїжджають сюди на лікування, і дійсно їм тут подобається. В минулому році ми закінчили працювати 28 грудня. То для нас це було зовсім новим, і не тільки для нас, а ще й для всього селища Лазурне. Прекрасне море і сонце. Вдячні відпочивальники надихають працівників «Чайки» на постійне вдосконалення. Це каже керівник закладу Тетяна Фоміна, кредо діяльності. Херсонщина і не тільки санаторій «Чайка» може бути не сезонним курортом, а всерічним курортом, тим, якому є можливість і лікуватися, і відпочивати. Дійсно, таки потрібно буде підтягнути трошечки наші всі можливості, які ще не до кінця ми змогли освоїти, і не тільки у нас, а ще й в селищі, для того, щоб можна було це побережжя, щоб працювали круглорічно, і не тільки ми. Хороші умови відпочинку і лікування зробили «Чайку» справжньою перлиною Лазурного берега Херсонщини. А ще безліч цікавих заходів, які для відпочинку є неповторними. Например, был вечер передачи эстафеты от второго заезда к третьему. У нас есть мероприятия каждодневные. Это и вечер украинской песни. Мы шикарно отмечали Троицу, потому что мы катались на росе, мы умывались росой, мы встречали восход солнца, мы слушали Божье слово, мы танцевали танцы вокруг костра, мы делали венки. И все это в комплексе было в один день. Это был праздник. Сьогодні відпочивальники з Житомирщини, Львівщини, Києва одним словом їдуть в «Чайку» звідусіль, адже переваг тут чимало. Дякую Богові і цьому санаторію. Вже цілу неділю роблю всі процедури, грязі, інгаляції, дуже допомагає море, внимання,
особенно лікарі дуже внимательні. Я советую всім, приїжджайте, полікуйтеся тут. Дуже гарно. Ми всі в активному відпочинку, активному купанні, гулянні, відпочиванні. І лікування також. Тетяні Васильівні хочеться особливо благодарна за пеку роботників, за чистоту і порядок, уют і за все создане. Вона держить все у своїх руках. Дай Бог нам таких руководителей, які хоч чуть-чуть порядок держать. Звичайно, всі ці переваги створюють люди, працівники санаторію. Вдалий менеджмент у поєднанні з неабиякою людяністю і особливим ставленням до гостей і дає такі результати. Відкриває нові можливості для розвитку, особливо щодо застосування сучасних методів лікування. Это санаторное учреждение получило лицензию на медицинскую практику, и поэтому оно соответствует всем стандартам и требованиям, которые предъявляются для санаториев подобного типа. И здесь, значит, идет очень удачное сочетание климатических факторов, фактор моря и с лечебными и реабилитационными процедурами. В нашем санатории профилактории мы проводим профилактичное лечение хвороб органов дыхания, хвороби нервової системи, хвороби системи кровообігу, ендокринної системи, опорного м'язового апарату, потім хвороби сечополової системи. Ну, це такі хвороби, які ми зможемо провести профілактичне лікування. Пацієнти говорять, що є змінення. Якщо не було чувствительності, чувствительність появляється. Сустави перестают у них болеть и, по крайней мере, уже начинают поднимать выше руку и локтевые суставы, и пальцы у них все начинают уже вылечиваться. Звичайно, усе це цінують гості чайки, тому з великим задоволенням приїздять сюди. Адміністрація хороша, особливо Тетяна Васильівна, директорка. І весь обслужує персонал, і столова нормальна, красива столова, і все є, поки не видно, що там не хватало чого, бо в других санаторіях і того нема, що тут. Я був вже в санаторіях різних. Усе, і харчування, і обслуговування, і сам бит, як свіжа така мебель. А ще 25 хороших справ до ювілею, фестивалі, цікаві заходи, зустрічі друзів – все це відбувається цього ювілейного для чайки сезону. А море, сонце, природа і квіти роблять відпочинок особливим і незабутнім. Приміром, з великим розмахом пройшов фестиваль дитячої творчості «Таврійська чайка». Діти демонстрували свої таланти, а ще й відпочивали. Лично мне нравится тут совмещать приятное с полезным, и танцевать, и ходить на море, и плести ракушками. Это очень интересно и увлекательно. В первую очередь мы должны приехали сюда выступить, и во вторую очередь мы отдыхаем, и поэтому у нас все так хорошо получается.
оцінювали юні таланти відомі митці. За їх словами, проведення дитячого фестивалю такого високого рівня – свідчення професіоналізму працівників «Чайки». Це неоціненно зараз, тому що саме в цей час вирішується доля позашкільної освіти в Україні взагалі. І доля позашкільних навчальних закладів, які представляють ці колективи. Огромное спасибо организаторам, Фоминой Татьяне, которая подготовила и жилье для детей, и питание. Ну, в наше время это немаловажно, потому что возможность отдохнуть, получить какой-то заряд такой на год, на два, на сколько дней. Это, во-первых, память именно всю жизнь. Такая атмосфера натхненна, дуже діти всі творчі, всі дуже радісні, всі наповнені сонцем, морем. І оце назва цього табору «Чайка» така символічна для цього конкурсу. Саме до цього фестивалю на території дитячого санаторію «Чайка» спеціально спорудили нову сцену. В этом году мы в очень сжатые сроки постарались, и вот вы видите, соорудили такую сцену общими усилиями. Над этим проектом работали все, от дворника, от озеленителя и до директора. Я тоже заливал фундаменты там собственноручно. А еще дети выставляли свои работы на аукцион, зібрані кошти відправляли на потреби української армії. Це, до речі, не єдина акція підтримки наших бійців, яка проходить у Чайці. На протязі двох тижнів дітки приходили до гуртка і виготовляли своїми руками різні поробки. Сьогодні відбувається акція «Таврійська чайка». А ще у Чайці торік протягом літа виступали з благодійними концертами учасники першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Зараз країна переживає дуже важкі часи. На сході нашої держави справжня війна. Щодня гинуть люди, тому талановиті діти Херсонщини вирішили свої творчості підкреслити, що Україна єдина. Нам треба об'єднатися і зберегти мир. Ми вирішили їздити гастролями Херсонщиною і в такий спосіб довести, що треба підтримувати нашу державу, військових і Україну в цілому. Прилітають до нашого поля. Своєю творчості діти зуміли зігріти багато сердець людей, які приїхали в Чайку з Луганської та Донецької областей. Цього року такі благочинні заходи продовжуються. Для нашої сторони дуже важлива культура і взагалі образування і дітей, во-первых, а во-вторых, щоб діти дарити радість взагалі дітям. Мені кажется, це дуже полезно для всіх, і такі вечора, вони нужны і довольно такі уместні. «25 років – це невелика дата в історичному вимірі. Але для будівельників, які вклали в Чайку не лише свій талант зодчих, а й частку душі і серця, для гостей, які заряджаються саме тут здоров'ями, хорошими емоціями, для працівників Чайки, які щоденно і віддано несуть добре і розумне людям – це справжня подія. Канун 25-ліття нашого пансіонату я хочу поздравить и Татьяну Васильевну, и весь коллектив пансионата с этой знаменательной датой, пожелать им здоровья, успеха в работе, в жизни. Сегодня в такой трудный период Татьяна Васильевна принимает людей из зоны АТО, принимает, устраивает их на работу. Так что я думаю, что наш пансионат, санаторий имеют будущее, и думаю, что все будет хорошо. Для нашего санатория я желаю дальнейшего развития, чтобы мы не останавливались на
достигнутом и внедряли новые, новые эффективные методики лечения и реабилитации. Ну, конечно же, я хочу пожелать в первую очередь мира. Я хочу, чтобы лазурное побережье Черноморское нашей страны было безопасным местом отдыха не только взрослых, но и детей. И Чайка 25-летие свое отмечает, слава Богу, таким вот летом, которое дает надежды на мир, на спокойствие. Всем творческих успехов, счастья, здоровья, огромного человечества. Я взагалі бажаю, щоб був мир на землі, щоб це санаторій процвітав, процвітав і процвітав. Будь-які ювілеї приходять і минають, а життя триває, розкрилюється Чайка. Хай надалі цей унікальний, неповторний куточок Херсонщини зустрічає гостей, дарує їм тепле сонце, море і яскраві враження.